Зустрічайте на сцені психологічний факультет. У Каразінському проходить Альма-Матер 2021. Усі факультети шукають восьме диво світу, щоб показати його на головній сцені університету. Ми не стали виключенням. Варварі дісталося найголовніше завдання – знайти те саме диво. Давайте зазирнемо, як саме вона його шукала. Ну не знаю я. Ну чого ти причепився? Як тільки придумаю, розкажу. Вже третій день голову ламаю. Одне нецікаве, друге банальне, третій вже взяв інший факультет. Пропонувала Фрейда, сказали, що не одним Фрейдом психологія багата. Ну ось чому ми не можемо його взяти? Його ж всі знають. Може, і тому і не можемо, бо він банальний? Ну, знову це банальне. Ну і що? Зате всі все зрозуміють. Добре, дякую, хоча б вислухав. Піду далі шукати. Може, щось голову стрельне. До завтра. Так, піраміда Хеопса є. Сиди Семіраміди також є. Та навіть статуя Зевса є. А восьмого диву світу немає. Так, хлопці, ну дивіться, це все, звісно, класно. Але нащо ви взагалі це побудували? Я ж вам казав, що потрібно зробити чудо світу, а не чайний пакетик. Добре, хай вже буде. Але в наступний раз, будь ласка, віднесіться до цього серйозніше. Я розумію, що ви зробили це з душею. Але ви все ж таки не Англія, щоб фанатіти від чаю. А що тут відбувається? А, це ти, Люба. Привіт. Так, все, чимчикуйте звідси. Не бачите, в мене тут важлива зустріч. Тепер ти. Ти в нас Варя? Так, а що? Що тут взагалі відбувається? Мені сказали, що поки я буду перевіряти диво світу, зі мною хтось буде. Напевно, це ти. Але ти трошки запізнилась, бо я вже без тебе перевірив деякі з них. Тю, вони що, забули чи що? А це хто? А, ось і вони. На честь відкриття цієї штуки люди вирішили станцювати. Не зовсім розумію, нащо, але хто ми такі, щоб їх засуджувати? Ну, добре. Macarena. My stick, but my name ain't Harry Potter. Nope. She lick it up, make it disappear like Tata. Wow. She asked for some dollars, not a getting out of. Yeah. And I'm in this for my click. Why? I'ma throw 20 racks on the. Why? Three phones on my lap, rolled on my back. She gon' be tapped in if a tap it. You look like someone that I used to know. Used to. Undefeated with the. I'm invincible. Diamond said invisible. I ain't been a Jew. Want me to be miserable, but I can never miss a. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on and turn him to a sprinter. Bah. I'ma tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Go. Put the chopper on and turn him to a sprinter. Boom. I'ma tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, I find a spot then I post up. Wanna know if I'm single, tell her yes sir. And I see you dance on the gram, tell her shake some. I ain't even gon' lie, I'ma eat the. And I like it when she got the toes out. Time for yeah. Get you bites down, now you glowed out. Bust got down. A new route. No she route. A rock star. Rockstar. That's no doubt. No doubt. I'm a fire to the flame, don't be burning me out. I'm the that she told you not to worry about. Why you think she in a rush when she leaving the house? I'ma sip, I'ma clip, I'ma dip, then I'm out. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on and turn him to a sprinter. Don't my tell him give me 1 minute. Yeah. Ayy, Macarena. Aight. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy. Put the chopper on and turn him to a sprinter. Boom. Don't my tell him give me 1 minute. 1 minute. Ayy, Macarena. Aight. Ой, а що це таке очі сліпить? Хм,
Це ж маяк. А, чекай, це ж цей, як його, Олександрійський маяк. Я читала про нього. Дійсно? І що ти читала? Читала, що його творець сховав своє ім'я під шаром штукатурки. А ще читала, що він був майже повністю зруйнований під час землетрусів. І правда, історія цього маяка захоплює. Подивись, який він гарний. Стоїть, сліпить ото своїми променями, ніби в душу зазирає. Дійсно гарно. Ой, а хто там ходить коло нього? Чесно? Сам не знаю. Перший раз за всі роки своєї праці бачу. Що вони роблять? І повзелений вочове, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна. Мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти в човне, що шукаєш, відки і куди пливеш? І за чим туди шукаєш, щоб робити, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве. Скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль? Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати, де життя, як їм там треба. А в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш? І за чим туди шукаєш, щоб робити, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве. Скали грозять, надять, просять собі береги мене. Тонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би 9 не вернуло, а 10-й повернув. А хто знає, може в бурю іменно спасешся ти. Може іменно тобі сяв десь до цілі доплести. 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 Це було так гарно. Так а хто це? Гадки немає. Може то новеньких на роботу взяли? Чи то може мавки лісові вирішили в морі поспівати? Геть не розумію. Ну, добре. І куди ми далі? Так, ну дивись. Знаєш, що це? А, так, я читала, що в Галікарнасі штука така є, де мертвих кладуть, і вони там лежать на потіху усім. Це ж мавзолей називається. А, ну да, я майже так і сказала. Ми підемо туди? Ні, я вже там побував, перевірив. Усі живі живуть, а усі мертві, сама розумієш. Ну, гаразд. І що це? Це мій помічник! Уже всі стріли закінчилися! Віддай, будь ласка, вони ще згодяться. Кому їй? Артеміді, кому ще? Віддай, я не можу до того стояти, мені ще за іншими бік. Що? Це помічник Артеміди. У нас завжди, коли сумна чи зла, стрілами кидається. А він ото бігає їх, збирає. Ну, добре. І Артеміда, чекай, в неї ж храм свій є. І він також є одним із див світу. Хіба ні? Так. Ось він.
Я сьогодні там був. З Артемідою якраз говорив. Вона зла така була. Мабуть, ото полювання не вдалося. Но, наскільки я знаю, цей храм буде підпалений. Все вірно. Ось якраз і Герострат з факелом біжить. Пішли. Нехай роблять, що хочуть. А в нас ще справи є. Ну, добре. І зараз ми куди? А зараз ми підемо до статуї Зевса та колоса Родоського. Ну, про Зевса я чула, що він завдовжки більше 12 метрів, сам Зевс виконаний із слонової кістки, а у підніжжя стоїть басейн з оливковою олією. А що за колос Родоський? Це ж бог сонця. Ой, давай тихіше, бо вони зараз будуть танцювати на славу богам. Це було дивовижно. Не можу з тобою не погодитись. Так а чому ця статуя колосу Родоського така велика? Бо люди захотіли, щоб статуя була не 18 метрів, а 32. Через це скульптор навіть в борги заліз, щоб задовольнити цю вимогу. Але там сумна історія з цим чоловіком. Захочеш, сама почитаєш. А ось і вони. Хто? Це вавилонський цар та його дружина. Її душа сумувала за лісами та горами своєї батьківщини, а він дуже любить її. Живуть душа в душу, тому він і побудував усе це заради своєї дружини. In a dark and I'm right on middle mark. I'm just in tear of everything that rides below the surface. And I watch from a distance 17. And I'm shirt of the other's dreams of being golden and unsung. It's not what you painted in my hand. So much there instead of all the colors that I saw. Are we all are living in a dream? But life ain't what it seems. Or everything the mess. And all these sorrows I have seen
they lead me to believe that everything's a mess. But I wanna dream, I wanna dream, leave me to dream. Ooh. Ooh. Oh, I know your reasons to keep me from seeing everything is actually a mess. But now I am leaving, all of us we're only dreaming. Everything is actually a mess. We all are living in a dream, but life ain't what it seems. For everything's a mess, and all the sorrows I have seen, they lead me to believe that everything's a mess. But I wanna dream, I wanna dream, leave me to dream. I wanna dream, I wanna dream, leave me to dream. Це було так цікаво, мені дуже сподобалася наша подорож. Ти що, вже прощаєшся зі мною? Ну так, ми ніби всі чудеса світу подивились, хіба ні? Ще ні. Ще ж останнє залишилось. Восьме диво світу. Тобто? То це все був сон? Серйозно? Я просто подивилася у вісні на всі чудеса світу? А про восьме так і не дізналася. Зробила це з душею, ніби в душу зазирає. Аж душа в п'ятки тікає. Живуть душа в душу. Так ось воно яке, восьме диво світу, душа. I feel the beat of drum. Call the police, I do it. They stolen on my phone. I'm breaking free, but I'm stuck in a party's car. Oh, mamma mia, ma, ma, mamma mia, they treat me like if I did something criminal. All eyes on me, I feel like I'm a superstar. I'm not a freak, I just thought it was caught it all. Mamma, mamma mia, bet your love on me. I'm on my knees and I can't wait to drink your brain. I'll keep the secret if you let me get a taste. Tell me you leave it up across the line again. Oh, mamma, mamma mia. Дякуємо за виступ факультету психології.